Із 27 грудня у широкий прокат виходить нова українська стрічка під назвою «Я, ти, він, вона». Ця робота – дебют Володимира Зеленського у якості режисера. У співавторстві із американським режисером Девідом Додсоном народилася романтична комедія, присвячена коханню та стосункам. Сюжет розвивається навколо подружньої пари – Максима, якого зіграв сам Зеленський, та Анастасії Короткої в ролі його дружини Яни. Також у ролях Євген Кошовий і Надія Дорофєєва. 21 грудня в кінотеатрі «Правда» відбулася презентація за участі Володимира та Євгена. Кадри з презентації та ексклюзивне інтерв'ю – далі у сюжеті. Мені дуже сподобалось бути режисером, але це дуже важка праця, особливо, коли ти об'єднуєш всі зусилля режисерські, продюсерські, там, сценарні. Це дуже важко, це такий великий, хоч і творчий, але тягар такий. Якщо це романтична комедія, то який настрій цього фільму? А вже ж це не драма, хоча там є такі сцени, такі дуже, як то кажуть, душещипательні, знаєте. А так настрій комедійний, я думаю, що всі, хто його подивиться, думаю, може ще раз переосмислять своє подружнє життя і може якось придивиться до своїх других половинок і може якось воно все зміниться на краще. У кого воно було там якесь нейтральне або десь в занепаді, то воно все піде наверх, я так вважаю, якщо люди прислухаються до цього фільму. В цілому ми дуже давно, це правда, хотіли зняти кіно таке, прям от про любов, про любов. Зі зйомок запам'яталося те, що під час зйомок драматичної сцени в мене була алергія, тому на амброзію. І коли Вова з Настею знімали таку сцену, коли вони там, ну ви побачите її в фільмі, коли вони там сидять один до одного обличчями, вона йому там замазує рани. Вирішальний момент. Вирішальний момент, так. В їх відношення. І вони так тихенько, знаєте, ну по-романтичному розмовляють, і це там такий длінний коридор. І вони знаходяться там посередині цього коридору, а я там в самому кінці, спочатку коридору, в началі там, і десь там чувствую, що хочу чихнути. І така тиха сцена, і там де так, діти там, га-га-га, давайте ще раз, давайте ще. Дуже довго не могли зняти, дуже серйозний момент. Да. Через чихи, Женьки, не чихи. Да. Положительні емоції, саме головне, як нам кажеться, мені кажеться, я не можу так судіть об'єктивно про собственне кіно, про наше кіно. Ну, ми відли реакцію прем'єрною в Києві. Я доволен очень результатом.